Під час зібрання представники державних органів, підприємств, постачальники товарів та всі присутні мали можливість отримати відповіді на актуальні питання. Вже можна сказати, що є аспекти, там, наприклад, використання нецінових факторів в закупівлях, використання або використання конкурентних процедур навіть на допорогових закупівлях замість неконкурентних, як звіт про укладений договір. Це є питання нагальні, актуальні для всіх. Наголосили й на низькому рівні показників нашого краю у здійсненні публічних закупівель. Учасникам обговорення також підготували презентацію, де детально описано чіткий алгоритм дій, необхідних для ефективного використання системи електронних державних закупівель. Ми виконуємо роботи як в бюджетній сфері, так і не в бюджетній. І було інтересно те, що далі все частіше відбуваються роботи, які вже по тендерам. Приходиться включатися в роботу, треба приймати участь в цих тендерах. Ми задали питання, ми формуємо. По результатам цієї зустрічі в нас формувалися вже якісь питання. Є телефони, будемо писати. Організатори семінару наголосили, що подібні заходи будуть проводити регулярно. Адже однією з умов відстеження прозорого використання коштів платників податків є система публічних торгів та закупівель за допомогою електронних майданчиків.